Українська протиповітряна оборона за останні три доби встановила свого роду рекорд. Збила майже півсотні російських ракет і, до речі, шість кинжалів. Цю зброю Москва називала непереможною, але це виявилося брехнею, як і міф про другу армію світу. Існує ще один стереотип про начебто потужний ракетний потенціал Москви. Чи відповідає він дійсності? Від початку повномасштабного вторгнення рашисти випустили по Україні близько 5 тисяч ракет різних типів. І як свідчать дані Міноборони, продовжують їх виробляти. Тож скільки ракет у Росії та чи надовго їх вистачить? Разом із військовим експертом спробувала прорахувати Ольга Жидецька. Скільки в Росії було боєздатних ракет на момент повномасштабного вторгнення і скільки є на сьогодні, оцінити вкрай складно. Тисячі їх різного виду залишилися ще з радянського спадку. Однак у багатьох, кажуть експерти, уже закінчився термін придатності і вони мали би пройти модернізацію або підлягають знешкодженню. Виникає питання, яка частина з тих, що ще не використали, вони дійсно придатні до використання, навіть через глибокі ремонтні роботи, а яка дійсно це банальна утилізація і все. Тим не менш, на початку січня міністр оборони Олексій Резніков опублікував зведені дані розвідки, які демонструють динаміку витрат і виробництва ракетного озброєння окупантів за останній рік за умов санкцій, що обмежують можливості високотехнологічного ВПК. Отже, за даними Міноборони, найбільше росіяни витратили на обстріли України балістичних ракет «Іскандер», крилатих калібрів та Х-101 і 555, а також тактичних С-300 та серії Х. Якщо ж скласти усі разом із застосованими упродовж останніх 3 місяців, виходить близько 5 тисяч ракет різних видів. Що ж до поновлення використаних запасів, то тут експерти констатують, попри санкції, росіянам таки вдається сяк-так виготовляти ракети. Вони використовують ті можливості, які в них є щодо контрабанди, запчастинами, електроникою для виробництва таких ракет, як, наприклад, калібр Х-101, Х-59, Х-31, Х-38 і так далі. На сьогодні в них виробництво по кожній з номенклатур, які я назвав, воно різне. Воно нестабільне, але загально вони за добу можуть накопичувати боєкомплект від 2 до 5 ракет. Тобто на місяць вони можуть в найкращому для нас випадку накопичити 60 ракет різної номенклатури. Таку оцінку загалом підтверджують і дані Міноборони. Там вважають, що за 10 місяців Великої війни російські ВПК виготовив близько 1000 ракет. Зокрема, найбільше тактичних сімейства Х – аж 450 одиниць. Це приблизно стільки ж, скільки було до повномасштабного вторгнення. Також досить масово вдається випускати стратегічні серії Х. Їх виробили 290, десь 3/5 від попередньої кількості. А ще 150 калібрів. Їх до агресії у лютому 22-го було 500. Решту крилаті та балістичні «Іскандери» і «Кінджали» випускали фактично поштучно, у межах не більше 30. При цьому найменше у загарбників залишилося калібрів – лише 9%, балістичних «Іскандерів» – 11% та стратегічних типу «Х». Водночас найбільше збереглося коштовних кинжалів – 53 одиниці або 84% та ще радянських С-300. Хоч нині таких не випускають, з часів СРСР їх лишилося тисячі. Експерти ж відзначають, хай там як, але західні санкції та загальна відсталість російського ВПК даються в знаки. І Росія нині змушена ракети економити. Останній масований ракетний удар, саме масовий ракетний удар, одночасно був зроблено 9 березня 2023 року. Потім була пауза, і починаючи з 28 квітня вони розпочали удари обмеженим боєкомплектом. З 28 квітня по 17 травня вони здійснили 90 пусків по території України. Ресурс, який раніше вони могли використати за один масований ракетний пуск. Бо я нагадаю, що в них були ракетні пуски 70, 80 та навіть 90 ракет.
У будь-якому разі, впевнені аналітики, окупанти не припинять завдавати ракетних ударів по території України, комбінуючи та експериментуючи з засобами ураження, зокрема застосовуючи безпілотники. Однак нині здатність ворога завдавати справді масованих обстрілів суттєво обмежена виробничими можливостями. Та й українська ППО, значно підсилена західними зразками, свою справу виконує на відмінно. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».